Привіт усім! Вас вітає телебачення «Галичина» і її телепроект «Старт». Нагадую, що програма створена для того, щоб якомога цікавіше і детальніше розказати про найталановитіших дітей Прикарпаття. І сьогодні знову новинка. Ми вперше знімаємо телепроект «Старт» не в Івано-Франківську. Яринко, розкажи нашим телеглядачам, де ми зараз знаходимось. Зараз ми знаходимося у прекрасному місті Калуші і в дуже цікавій школі. Тому що на вході написано, що це загальноосвітня школа першого ступеня номер 11. Галю, а що означає школа першого ступеня? Яриночко, це означає початкова школа, тобто дітки, які навчаються з першого по четвертий клас в цьому навчальному закладі. Сподіваюсь, що ми сьогодні ще дуже багато дізнаємося про цей навчальний заклад, а зараз ми йдемо знайомитись з нашою героїною. А ось і вона. Добре, що ти нас зустріла, а то ми зовсім не знаємо, куди далі йти. Але думаю, що спершу треба трішки ближче познайомити наших глядачів з Вікторією. Вікторія, розкажи нам трішки про себе. Мене звати Середи Вікторія, мені 8 років. Я навчаюся у цій школі. У мене любимі предмети – читання, музика, математика, українська мова, трудове і малювання. Вікторія, а розкажи нам про свої захоплення поза школою. Я люблю співати. Ходжу в модельну агенцію «Ювента». І мені це дуже подобається. Ну, я думаю, що про твої захоплення ми ще детальніше будемо дізнаватися. А поки що ми тебе просимо, проведи нам таку невеличку екскурсію з Яринкою по своїй школі. Так. Справді, ми десь жартуємо, що наша школа є наймолодшою в нашому місті, тому що нам минулого року виповнилося лише 10 років, наші учні є найменшими, тільки перший ступінь, і вчительський колектив справді найменший. Ми намагаємося створити якомога кращі умови для навчання і виховання дітей, щоб їм тут було затишно, комфортно. Велику увагу справді приділяємо розвитку роботі з обдарованими дітьми, але зосереджуємося не лише на інтелектуальних здібностях. Так само приділяємо увагу і творчим талантам наших дітей. На базі школи працюють і хореографічний та вокальний гуртки. Ми тісно співпрацюємо з позашкільними закладами нашого міста. І це приносить певні результати. Якщо так згадувати з наших талановитих випускників, то першою на думку спадає Соломія Жекло, вихованка студії «Ліра». Калуші останнім часом набуває досить такої популярності такий вокальний проект «Мордент» під назвою. Так от, троє з чотирьох учасників цього проекту є випускниками нашої школи.
поки тривала розмова з директором, Вікторія теж приєдналася до однокласників, щоб не втрачати дорогоцінних хвилин навчання. Але урок таки доведеться перервати. Доброго дня! Добрий день! Друзі, до вас приїхала знімальна група програми «Старт» знімати програму про вашу однокласницю Вікторію Свириду. Що ви можете про неї розповісти? Я Вероніка. Я Вікторію знаю ще з дитячого садочка. Ми з нею вже дружимо багато років. Я думаю, що вона весела і гарна дівчинка. Мене звати Тимківа Анастасія. Ми з Вікторією подружили, коли Вікторія прийшла до школи. Вона мені подобається, бо зі веселим усміхом. Вона дуже весела і дуже мила. Я теж дружу з Вікторією, я Микола Марій, і ми з нею дружимо 2 роки, бо вона виручає в біді. Коли у нас перерва, то вона придумує цікаві ігри, і ми з нею граємо. Свирида Вікторія є ученицею 2 Б-класу Калузької загальноосвітньої школи 1 ступеня номер 11. За час навчання в школі вона себе зарекомендувала як старанна, розумна, відповідальна учениця. На уроках завжди вона уважна, активна, піднімає руку, бере участь у загальношкільних та шкільних масових заходах. Як подружка, як однокласниця, вона так як маленька іскорка, маленький вогник в нашому класі, який запалює своєю веселістю, своїм гумором. Ви запрошували зайти? Так. А що тут відбувається? Тут відбуваються зйомки програми «Старт» про ученицю вашої школи Вікторію Свириду і також від вчителя музики. Хочемо від вас почути про неї декілька слів. Обдарована, доглянута, життєрадісна дівчинка. Крім того, що вона прекрасно співає, вона ще й красуня в нас. Хочу сказати, що на уроці музичного мистецтва вона активна, любить співати. Є учасницею ансамблю «Сонечко» шкільного. Бере участь у різних шкільних, позашкільних святах. Адже таким талановитим, обдарованим дітям потрібна сцена. Для того, щоб вона могла відчути себе потрібною, могла сяяти, наче зіронька, і освітлювати своїм талантом глядачів, слухачів, освітлювати їхні душі. Хочу побажати Віці тримати так і далі успіхів у всьому. Співай, Вікуся, співай, Прикарпаття, прославляй. Школа повертається до свого звичного ритму роботи, а Галя і Яринка поки що попрощаються з Вікусею. Про одне з її захоплень буде наступна частина програми. Бачу, ти молодець. Бачимо, що ти заслужила любов і повагу твоїх друзів і вчителів. Вікторія, ти нам розповідала про свої великі захоплення, та й вчителі це підтвердили. Ми дуже хочемо відвідати твої заняття. Куди ти нас можеш запросити? Я розповідала про модельну школу «Ювента» і хочу вас запросити на заняття. Отож, друзі, ми в школі краси «Ювента», де дівчатка від 4 років навчається, як бути красивими. Яриночко, але я бачила і знаю, що в цій школі і так всі красиві. Але як ти не розумієш? Правильна ходьба, постава і розмова – це все потрібно вдосконалювати. А вдосконалювати це потрібно під керівництвом досвідчених фахівців. Ого, Яриночко, як ти закрутила постава, ходьба. Мабуть, ще потрібно знати певні норми поведінки, знати уроки етикету, так? Ну, я думаю, що наша героїня Вікторія зможе розказати нам про школу детальніше. І головне, ми зможемо побачити ці тренування. Ходімо! Школа краси «Ювента» приваблює дівчаток вже з раннього віку. Дефіле, фотосесії, вміння рухатися та спілкуватися – все це цікаво маленьким кокеточкам.
Навіть наша ведуча Яринка не встояла перед спокусою. А ваші фото після премудростей позування будуть просто неперевершеними. Вікторія, скажи мені, що тобі найбільше подобається в заняттях модельної школи? Тренування, дефіле і фотомодель. А ти брала участь в якихось конкурсах, показах? В яких? Брала у Різдвяні Янгол. Я знаю, що ти була в Донецьку, так, на конкурсі. А що це був за конкурс, як він називався? Міс України. І ти якийсь вибрала титул, можливо? Перше місце модель України. Нічого собі. А скільки років ти вже займаєшся? 4 роки. 4 роки ти займаєшся в школі краси Ювента, так? То ти, можна тебе вже назвати професійною моделлю, так? Ти вже маєш досвід там. Ти хочеш займатися цим надалі? Так. Відомі випускниці Ювенти дивляться з обкладинок глянцевих журналів і ще більше спонукають до роботи над собою. Бачу, що школа краси є справді твоїм серйозним захопленням, але знаю, що не менше захоплення є вокал, так? А скажи, яку ти пісню вибрала, щоб заспівати в нашому проєкті? Я вирішила співати пісню «It's my life». Нічого собі. Але ж цю пісню співає Бон Джові. А у нас в програмі співають з нашими артистами. А знаєш, Іриночко, я, здається, знаю, з ким могла б заспівати Вікторія саме цю пісню. Пам'ятаєш проект «Голос діти» і Христю Дудчак? Так. До речі, вона є твоя землячка, вона із міста Калуш. Я знаю, де ти можеш з нею зустрітися. Христя займається у Центрі культури «Мінерал». Та ви можете із нею поговорити. Сказано, зроблено. Традиційно третя частина програми починається із знайомства з артистом. В нашому випадку це відбудеться не в студії, а в Палаці культури «Мінерал» міста Калуша, куди за порадою Яринки завітала Вікторія. Тут якраз триває репетиція звітного концерту вокальної студії «Ліра», у якому Христина бере участь. Але для розмови все ж кілька хвилин знайдеться. Так, привіт. Мені казали, що ти мене шукала. Давай знайомитись. Мене звати Христя. Мене Вікторія. Скажи, скільки тобі років? Мені 7 років. А чим любиш займатися? Вокалом. Вокалом? Так. Так. Розкажи, давай про вокал, про сім'ю свою розкажи теж. У мене є брат. Брат, який є? Ще хто? Брат, мама і тато. Ага. І як ти почала займатися вокалом? Тебе мама привела чи ти сама захотіла? Мене... Мама, напевно, все ж таки так. Привела. Так. А в тебе є в сім'ї хтось, хто співає? Чи ти сама одна? Бабуся, так? Тобі є якісь співачки, може, улюблені, на кого рівняєшся, чи... Не знаю. А з українських немає ніяких таких співачок? Ну, ти все, всіх слухаєш, так? А пісні є в тебе улюблені? Мають бути. А ну, розкажи. Можливо, якісь закордонні? Як було на «Голосі діти»?
Ой. Ну, але сидіти було дуже класно. Я співала дуже класні пісні. Співала «It's my life», може, знаєш? Так. Чула пісню? Так. Знаєш? Слухай, це гарна ідея, тому що ми з тобою її можемо разом заспівати. Як ти думаєш про це? Як ти ставишся? Круто. Круто? Ну то що, партнер? Колега? У нас буде класний дует, давай п'ятішку. Що ж, як бачимо, бажання дівчат співпали. Христина сама запропонувала для дуету пісню «It's my life». Якщо є така одностайність, то все має вдатися якнайкраще. Привіт, Роман. Сьогодні Привіт. Ми будемо записувати дует. Це Христина Дудчак, учасниця «Голосу діти», і маленька наша зірочка Свирида Вікторія. Пісня «Bon Jovi – It's my life». А ти вважаєш, що це пісня дитяча? Не дитяча, але це серйозний крок. Ну, я розумію, Христя вже такий досвідчений боєць, вона цю пісню дійсно гарно виконує. І нам треба зараз попрацювати так, щоб і наша майбутня зірочка так. була на рівні Христини. Вона характером її відчуває, що головне, щоб вона це вокально змогла передати. Я так розумію, вони будуть співати одноголосно цю пісню? Ну, куплети будуть окремо співати. Перший куплет Христина, другий куплет Віка. А от приспів, я би казала, напевно, поділити на два голоси. Тобто двоголосся в нас буде? Христинка буде співати другим голосом, а Віка першим. Ну це вже цікаво. Добре, ну давай щось спробуємо. Same song for the broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I'm gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. It's my life, it's now or never. To the ground. It's the Tom and Gina, never back down. Tomorrow's getting hard and making no mistake. Like an evil lucky guy to make the oven break. It's my life, it's now or never. I'm gonna I'm alive.
гарно в них виходить. Мені здається, що навіть добре, що ти підібрала двоголосся. Це... Класно, молодці, так енергійно. Галю, а як, на твою думку, пройшов запис? Знаєш, Іриночко, мені справді сподобалося, тим більше, що Христя є тою виконавицею, в якої дійсно можна багато чого повчитися і взяти корисного для себе. Дорогі наші телеглядачі, а особливо юні творчі особистості, якщо ви хочете взяти участь у нашому телепроєкті «Старт», тож запрошуємо вас писати у редакції обласного телебачення «Галичина» у Фейсбук. Та телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Па-па!